Що він не пульсує, пише до настроє, до стану їбав. Тому мусить так, бо так тупо не проміна, мам закази рап. А ще сирени кружі, так у боку все кружені, у боку чаже. Щоб на селену, до цінку не знаю, ці з чалапари. А ще сирени кружі, так у боку все кружені, у боку чаже. Щоб на селену, до цінку не знаю, до ці з чалапари. Thank you.